Відсторонений від посади голови Сумської територіальної громади Олександр Лисенко оскаржив в окружному адміністративному суді рішення Сумської міської ради про виказану йому недовіру і відставку. Простими словами, Олександр Лисенко судиться за повернення на посаду Сумського міського голови. Слухання по справі триває недовго. Відповіді на запитання судді чіткі й лаконічні. У ході засідання сторона позивача наполягає на наданні додаткових документів від відповідача, яким є міська рада, оскільки ці документи можуть вплинути на хід розгляду справи. Суддя визначається з терміном на збір потрібної задокументованої інформації і засідання закриває. Олександр Лисенко цей свій позов до суду коментує так. Сьогодні ця справа – це не про посаду, а це про принципи і це про законність. Це рішення міської ради, ми побачили, що там є законність і дійсно всі підстави, то принципи ми б тоді і не подавали, бо я в принципі сказав би, що рішення є, я з ним погоджуюсь. Якби воно було в законному руслі. Ми будемо додавати всі документи, ми хочемо також, щоб від Сумської міської ради також всі документи були надані, щоб ми правильно розглянули і законне рішення було винесено. Наступне засідання по даній справі суд призначив на 1 травня. Що стосується звинувачення Олександра Лисенка у хабарництві. Досудове розслідування по цій справі тривало з жовтня минулого року. Слідство завершене, ми зараз ознайомлюємося з матеріалами і також в цій справі, ми, щоб уникати різних маніпуляцій і всього іншого, ми будемо доводити свою невинуватість і додавати ті факти, які є. Ну, головний факт, що я думаю, що всі повинні зрозуміти, що на тих фото, які в перші дні були оприлюднені, коли мене було затримано, поруч зі мною на фото кошти і фінанси, то цих коштів я їх не бачив, вони ніколи не були поруч зі мною. Це інше фото з іншого місця. Я там не знаходився, не був, і тому я їх не отримував. Тому от така ситуація, ми це будемо доводити, і я думаю, це ми також про законність. Рішення за судом, але допоки вину не доведено в законному порядку і не встановлено обвинувальним вироком суду, за Конституцією України будь-яка людина вважається невинуватою.